Что? Вень. Вот лошара. Саня, пошло. Це 9-та наша? Так, 9-та, 4-та і 5-та. Оп! Оп! Ah!
Шостий. Який тоді шостий? Перша рекламна рубрика, яка завоювала Королева Марія Борисовна. Королева Дипаковка Агата і Спадяка. Oh!
Твій де 9-та, так? Да? Оп! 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 Все, ставлю. Всі стали. Що не стримається? 4. Далі до 2. Так, він заплескований. 5, 4, 0, 0, 3, 4, 5, 9, 8. Работа! Комплекс.